Друга неділя вересня – день, коли в Україні відзначають День працівників нафтової, газової та нафтоприробної промисловості. Це день тепла і енергії нашої держави. Але за цією промисловістю стоять не лише технології, а насамперед люди, котрі щодня зіштовхуються з небезпекою, щоб в українських квартирах було тепло. Якими рисами повинен володіти справжній газовик – далі в сюжеті. Вони дають життя і рух промисловості держави, також гріють оселі українців. І нерідко їхня робота – це суцільна небезпека, боротьба з аваріями заради добробуту громадян. Оголошення для населення, що проводяться роботи в загазованій зоні, ще не користуватися газо-електроприладами, позакривати відчинені квартирки, щоб не загазувати приміщення. Майстер ПАТ «Чернівцігаз» Руслан Гараміта каже, випадкових людей у цій галузі немає. Якщо людина працює газовиком, вона апріорі професіонал, тому що будь-який неправильний чи не уважний крок може стати причиною аварії. І спеціалісти мають бути наділені особливими рисами характеру. Перша риса – це має бути адекватне сприйняття ситуації, яка на даний час йому зустрілася. І другий – це стресоустойчивість. Василь Стадник працює у цій сфері з 1995 року. Розповідає, що окрім постійної практики в реальних умовах, майстрам необхідно долучатись до навчання та обмінюватись досвідом з газовиками інших підприємств. Рівень кваліфікації і майстерності підвищується як майстра, і як членів бригади, і всіх. І вони набагато більше набули навиків, і воно багато в них закарбується в пам'яті. Що я думаю, що воно пригодиться і в їхній роботі подальші. Проте така самовіддача своїй професії і робота у небезпечних умовах належно державою не винагороджується. Кажуть, отримують найнижчу зарплату в енергетичній галузі. «Укргазпроспілка зараз дуже стривожена ситуація, яка склалася в нас. У нас йде масовий відтік кадрів навчених, достойних, які можуть достойно обслуговувати газові мережі. Наталя Гатеш, Юлія Подкидишева, Чернівецький промінь.